Так. А воно ти звуком пишеш, так? Да? Так. Да. І що ми... Сидіть. І ось якщо нам сад не принесе, ми не вип'ємо, наверное, сюди нахуй. А ну йди бутилочку з машини неси быстренько, йди неси. То треба було ще, Дімка, піти туди-сюди, як він заплинуть, бере. Давай, давай, мій хороший, давай.